Добрий день вам, добрі люди. Я щиро вітаю всіх. Всіх, хто зібрався сьогодні в нашій студії та по той бік екрану, біля екранів своїх телевізорів, на зустріч з нами. З програмою «Надвечір'я долі». Сьогодні ми поговоримо з вами про велику-велику родину однодумців, фанатів своєї справи, друзів, колег, учнів, родичів, всіх, хто сьогодні в студії, всіх, кого об'єднав один навчальний заклад. Національна музична академія України імені Петра Ілліча Чайковського. Консерваторія. Провідний центр музичної освіти. Альма-матер найкращих музичних кадрів, які прославляють нашу державу в країнах далеких і близьких. Свого часу з її стін у високий світ мистецтва злетіла ціла плеяда видатних постатей. Серед них композитори Станкович, Білаш, Ревуцький, диригенти Блажков, Муравський, піаніст Горовиць, скрипаль Гоноболін, флейтист Проценко, бандурист Баштан, співаки Паторжинський, Кондратюк, Гнатюк. Тому цілком ймовірно, що нині в її коридорах і кабінетах, її залах і студіях можна зустріти майбутніх Вівальді, Шубертів, Рахманінових, Лисенків, Чайковських. А диригує цим неповторним багатогранним оркестром талантів доктор мистецтвознавства, професор, народний артист України Володимир Іванович Рожок. Сьогодні ми давайте поговоримо про людську долю. Долю родини Рожків. І тому до слова я запрошую Володимира Івановича Рожка і його золоту половину. Аллу Петрівну. А звідки пішов рід? Рожковий рід. Рід пішов з древньої, дуже красивої поліської землі. Це Чернігівщина. Чернігівщина, яка оспівана в великих творах музичних, літературних, поемах. З Чернігівщини пішли перші кобзарі, які співали думи в народі. Кобзай Остап Вересай – це з Чернігівщини. Павло Григорович Тичина, Олександр Довженко, Левко Ревуцький, Натан Рахлін, Григорій Вірьовка. Можна називати дуже багато славетних імен. Дуже багата і щедра земля. Земля не тільки знаменита Ніжинськими огірками, не тільки квітучими садами, яблунями, але земля талантів, науковців. І серед них Володимир Іванович Рожок. Тож, хто ваші батьки? Батько мій був Рожок Іван Іванович. Він народився там же, в селі Хорошому озері. Це Ніжинський район, фронтовик. Прожив всього 46 років. Мати – колгоспниця, селянка, неграмотна, не вчилась зовсім ніде. Але могла тільки розписуватись. То ви пішли в селі в школу? Я пішов перший клас до школи, але тяга була до музики, до мистецтва. Я не знав, як це воно повинно бути. Мав хороший голос. Ну, і зараз відчуваю, і був дійсно гарний слух. А от залишалася в пам'яті та батькова чи мамина пісня, чи бабуся, дідуся? Я страшенно любив пісню, яка і зараз зі мною звучить, і коли ми збираємось в селі, у мене ще є брат, у мене дві сестри, і ми починаємо співати. Ой, чий то кінь стоїть, чия біла гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька, сподобалась мені, сподобалась мені.
все село співало. І я ще зовсім малий, мені було 5 чи 6 років. Мене брали в ці хори сільські, їх було дуже багато. І я запам'ятав на все життя пісню Григорія Вірьовки. Я шахтарочка сама, звуть мене Маруся. У мене чорних брів нема, та я й не журуся. Сестра старша заспівувала в хорі і завжди забувала слова. Вона старша мене на 9 років. І я шахтарочка сама, звуть мене Маруся. У мене чорних брів нема, та я й не журуся. І хор шахтарочка, да, всі співали. Вона забувала другий куплет, а я за неї, мені там 6 років, невродлива я дарма, та до праці звич. Весь хор сміється, зал аплодує, і так я відчув якісь свої артистичні дані. У 6 років ви зрозуміли, що ви знайдете долю. Батько на баяні в цей час підігравав хору, він грав на баяні в хорі. Ну так воно й вийшло. Школу закінчили і пішли мандрувати куди, Володимир Іванович? І пішов, приїхала педагог з Ніжинського культосвітнього училища. Вона приїхала і каже, хто у вас в селі є такий, що танцює, співає, а я ж в усіх гуртках був, співав на всіх вечорах, кажуть, Володя Рожок. Вона мене запросила і каже, ти хочеш поступити? Я не мав уяви, що воно це таке, те училище культосвітнє. Я кажу, ну добре, але тяга до мистецтва, до музики. У мене був дуже гарний голос, і я завжди слухав Євгенію Семенівну Мірошниченко. Я просто в захваті був від його голоса і від її співання «Солов'я». Але я повторював точно нота в ноту, в третій октаві співав і все. І це мені допомогло вступити до училища. Коли я приїхав, здав документи, конкурс був дуже великий, тому що ще не було музичного училища в Чернігові. І я приїхав, і мені кажуть, що ви можете зіграти? Зіграв щось на баяні. Що ви можете про акорди? Я все чую, не знаю, як це називається, бо я нотної грамоти не знав. Я кажу, а співати що? Я співаю «Солов'я Алябьєва». Дивлюсь, хтось підходить до інструменту і почав грати. Мені так стало легко співати. Я закінчив до кінця, хтось мені почав аплодувати. Це був Володимир Трохимович Чуба. Він приїхав тільки заучем нашого училища після закінчення Львівської консерваторії. І він потім мене весь час називав «Ріжок». Я кажу, не «Ріжок» у нас на Чернігівщині, а «Рожок», я «Рожок». І оце так я поступив до училища, закінчив його з відзнакою в 65-му році. І вирішили їхати до консерваторії? І вирішили. Ні, я боявся в консерваторію. У мене не було істинної теоретичної бази музиканта. Я думаю, ні, я поїду в інститут. Тільки відкрився в Харкові Державний інститут культури. І там було хорове відділення. Я поїхав на хорове відділення, поступив, тому що диплом з відзнакою я один іспит здав, і закінчив і інститут з відзнакою. І потім уже поступив в консерваторію. Пішов на 5 курсів до Харківської консерваторії, закінчив її і потім аспірантуру ще. Ну. Коли ви побачили цього красення, що ви подумали? Ну, ми зустрілись в консерваторії, я навчалась на 3-му курсі, і він, а ти на 4-му. Так. Так? От, трошки раніше. Ми зустрілись, ми заочно вчились і зустрілись на сесії, на одній із сесій. Ну, так, зустрілись случайно на дні народження у моєї подруги. І так познайомились, але розійшлись, так трошки побалакали десь в класі. Я займалася на фортепіано, а він зайшов, ми ще трошки з ним порозмовляли і роз'їхались. Він в Москву на навчання, а я до себе в Ізюм. Я з Харківської області, в місті Ізюмі проживала на той час. Ну і на тому наші, так сказати, побачення закінчились, але через рік Володимир Іванович став писати мені листи. А через деякий час почались дзвінки по телефону на роботу мені. І мене викликав, був телефон один в школі музичній, де я працювала заочем, був один телефон у директора в кабінеті. І він мене запрошував кожен раз до себе в кабінет, і я дуже себе погано відчувала від цього. І тоді я йому кажу, ну що ти дзвониш мені на роботу, дзвони додому. І він почав дзвонити додому. Почав дзвонити кожен день в один і той же час. І я вже знаю, що 7 годин буде дзвінок з Харкова, він на цей час вже працював в Харкові. І думаю, буде дзвінок, і я вже чекаю дзвінка, і все. Тоді в нас побачення повинно було відбутися, але не відбулось, бо його послали в відрядження, а я приїхала на побачення, 2 години прождала в Харкові на площі і поїхала додому не з чим. Таке в нас було перше побачення. То це ваша версія. А тепер ми послухаємо версію чоловіча. Чи де заняття хору студентів?
У нас дуже суворий професор Кулик Юрій Іванович був, керівник хору студентського консерваторії в Харкові. І вдруг перерва, і виходять дівчата. Я звернув увагу, таке красиве плаття, знаєте, такого, як раніше пляшки були зеленого темного. І були дуже модні оці чоботи, які обтягують ноги, як вони називаються, чулки. І я звернув увагу, питаю свого друга, Грішу Драгінця, який зараз в Чернігові, дуже знаний, заслужений дядь мистець, професор. Я кажу, Гріша, що то за дівчина? Він каже, така дівчина. Тобі треба познайомитися з нею. І тоді я десь через 2-3 дні дійсно заходжу в клас. А вона сидить на роялі, готує програму. Я зайшов, ми так привітались, поговорили, ні про що. Ну так, поговорили та й все. І розійшлись наші шляхи. Хороше у вас ні про що. Подивіться, які два красені сидять. І після цього я поїхав на навчання, я вчився тоді в Москві. Вона залишилась, поїхала. Приїхав на навчання, і я пишу листа. Відповіді не отримую. Три було. Відповіді. Може було. Я думаю, ну, значить, в цьому ділі не моє і не моє діло. Мене розподілили в Харків на роботу. Я приїжджаю в Харків. І в один із вечорів сиджу в кабінеті і думаю, на шостому поверсі, думаю, що ж, почекай, а в мене була знайома, така гарна дівчина, давай я зателефоную. Почав шукати, знайшов телефон. Хтось відповів, що нема десь вона. Ну, і знов днів через 5-10 задзвонив, дотелефонувався. І почався наш телефонний роман. Хто кому сказав? Ти женишся? У нас було майже так два свідання маленьких, побачення таких. Ну, він приїхав до мене в Ізюм. Ну і так познайомився ближче з родиною і все. І поїхав, тоді його направили в Київ на роботу з Харкова. І тоді він запросив мене до себе в гості, я приїхала в грудні. Тоді обіцяв приїхати на Новий рік, не приїхав, обіцяв приїхати на мій день народження і приїхав. Приїхав з букетом роз і зробив предложення. Володимир Іванович, коли ви зрозуміли, що це буде мама ваших дітей? Подумав, думаю, почекай, а скільки ж є? Мені вже 27 років, треба щось же думати. Случайно женіться. І я сідаю, їду в Ізюм. Їду в Ізюм, приїжджаю туди, побачились ми з нею, так дуже тепло, гарно, такі друзі хороші, все. І ми, я їй запропонував, вона сказала так. А як зустріла родина вас? Дуже добре зустріла родина, взагалі прекрасні батьки і покійний батько. Можна я розкажу? У мене мама дуже любить співати. І коли він приїхав, то перше, що він зробив, це сів за фортепіано і почав співати «Кохана». А мама тут же підхопила і заспівала з ним дуетом. І вже полюбила на все життя. То скажіть, хто готує? Ну, Алла Петрівна. Я прекрасний суп охотничий роблю. І мої хлопці страшенно його люблять. Хоч моя дружина каже, що то за суп у тебе? Я яйце розколочу, запускаю туди. Вона каже, що це за суп? Що воно це таке? Але нам подобається страшенно. Назвав його охотничий суп. От таке буває. К охоті ніякого відношення не має. У нього хобі – письмовий стіл. І що там? Статті, книги, монографії. Долю у Володимира Івановича вирішила випадковість. А хто вирішував вашу долю? Теж, мабуть, випадковість. Я закінчила 11 класів школи звичайної і дуже любила точні науки. І збиралася йти в цьому напрямку. Але в мене був мамин брат, дядя, який працював в училищі музичному в Харкові. І він весь час мене збивав з толку. Дуже знаменитий хоровий диригент. Так, хоровий диригент, дуже великий, гарний музикант. К сожалению, вже немає його живих. От. І він весь час, а я закінчила музичну школу в Ізюмі теж. І він весь час мене зманював на музичний шлях. Я упиралась дуже довго, а тоді поїхала до нього в училище і побувала на
заняттях хормейстерів, на заняттях хору, поводив мене в оперний театр. Це ж в Ізюмі це було недоступно, бо там цього не було. І мені дуже все сподобалось. І він мене, так сказати, вштовхнув в мистецтво. На сьогоднішній день ви заступник директора Київської дитячої школи мистецтв імені Турчака. Да. Заслужений працівник культури України. Вчитель-методист вищої категорії. Керівник хору молодших класів. А як ви до всього встигаєте виконувати роль дружини, мами, бабусі? От як встигаєте? Ну, встигала. А що робити? От як проходить ваш робочий день? Бабусі були далеко, дідусі далеко, допомагати було нікому. Все сама робила. З роботи додому були ночі, за які можна було приготувати їжу. Там щось постирати і таке інше. Дітей виховувала сама. Володимир Іванович допомагав, коли були маленькі. І стирали разом, і сушили разом. А яка найулюбленіша страва? Вареники. З чим? З картоплею, з м'ясом, з капустою. Всі з творогом. Все, що тільки можна туди покласти, все любить. А ви не разу не сказали, чоловіче, ну стання наліпи. А він не зліпить. Він не вміє. Як проходить робочий день у цієї великої людини? Давайте подивимося разом. Я розумію, що це половина робочого дня. А коли взагалі ви приходите додому? Взагалі приходжу в 9-10 годин, не раніше. Дуже багато таких днів буває, тому що, крім того, що робочий день, у нас ще в 6-7 годині дуже багато концертних заходів, вистав іде. І я, як ректор, зобов'язаний бути на них. Якщо би я не був і не контролював, це вже не процес. І педагоги знають, кафедри знають, декани знають, що це все йде під контролем ректора. Тоді буде порядок, буде відношення відповідне і так далі. Крім керівної посади, ви ще й викладач. Кого із сучасних диригентів ви виховали? Ну, я 7 років займаюся викладацькою діяльністю, тому що із 14 років, коли я очолюю вуз. І я випустив зараз в асистентурі стажування моя випускниця Марія Мазур, вона присутня в цьому залі, так? Вона дуже хороший музикант, вона брала участь в постановці опери «Ріголетто» у нас на сцені минулого року. Це перша моя учениця. І зараз маю дуже доброго студента, ми бачили його, Кирила Бистревського, це теж випускник Чернігівського училища, я ж до Чернігівщини лину. Дуже хороший, талановитий хлопець на третьому курсі, який досягне великих висот, тому що я в ньому бачу величезний потенціал музиканта, диригента, організатора. Голос прекрасний, дитина має, все в нього є. Юра Єфіменко у мене теж закінчив класі, зараз в аспірантурі працює над дисертацією. Це поки такі мої. І Марія молодій, студентка першого курсу, вона теж тут є, от сидить в залі. Вона теж закінчила Івано-Франківське музичне училище імені Дениса Січинського. Я задоволений нею. Вона дуже хороша, відповідальна дівчина і музикант хороший буде. Консерваторія, консерваторія. Але ж родина, де четверо диригентів, не підвладна нікому. Тож, ви диригент? Дружина диригент, син диригент, старший. І доцент кафедри, кандидат наук, молодший теж кандидат наук і теж диригент-хормейстер.
І невістки у нас Зоя, солістка національної опери, вона теж хором, любить хором, співає з хором і разом зі мною вже співала твір. І ще одна невістка, вона лікар у нас за професією, це молодшого сина. Крім того, що ви викладаєте диригування, ви ще і диригуєте хором. Давайте подивимося. Тож, що складніше, викладати диригування чи керувати цілим хором голосів? Ви знаєте, це дуже складно. І викладати – це треба навчити студента диригентській професії. Тут враховується все. І відношення до хору, і емоція, і стан, диригентський апарат – це повинно відповідати. Ми є вуз найвищого професійного гатунку. Звертаємо увагу на все. Навіть я студентам говорю, в пальцях музика звучить. Ви не можете просто так і пальці розкриті і все. В кожному пальці і в кожній руці – це диригентський апарат і музика. А керувати хором – це треба відчути і чути весь той величезний ансамбль. Там співало на сцені біля 100 чоловік, це на ювілейному вечорі. Практично репетицій не було, але треба було відчути оцю прекрасну музику Ганни Гаврилець. Вона мені присвятила цей твір. І я його диригував з листа. Ви дуже багато зробили, аби наш хор хлопчиків та юнаків Київської середньої спеціальної школи інтернату імені Лисенка досягнув тих вершин, яких він досягнув. Ви знаєте, мене, я скажу таким чином, весь час мене відволікали на якусь іншу роботу, на державницьку. Бачили в мені оці організаторські здібності. А я тягнувся до мистецтва. І коли пішла Еленора Виноградова, видатний наш хоровий диригент із хору, а я був уже заступником міністра, мене запросив директор школи Валентин Панасович Шерстюк, прийдіть, очольте, я головою батьківської ради, обидва мої сини навчались там. Іначе загине хор, загине хорове відділення. І я дав згоду. Я боявся страшенно, я рік не підходив диригувати хором. Я хотів відчути його в своїх руках, я повинен в своїх жестах. Не повинно просто махання, диригування – це не махання руками. І я коли відчув, я став диригувати. Де ми перемогли? Ми 6 разів були в Іспанії. Іспанія. Ми лауреати конкурсу міжнародного в Кассерісі, в Цюріху. І Саламанці, да. І Угорщина, Франція, Німеччина, Іспанія. Я вже і кажуть, що зараз диригує ваш учень, який так співав саме на той час. Михайло Вандаловський, так. Він то давайте ми запросимо зовсім їх до студії і послухаємо це чудо.
Як наші внуки кажуть, Володимир, деда, а що, слабо? Може, станете, подиригуєте? Може бути. Тож давайте ще раз попросимо і подивимося. Давайте ми поговоримо з тим, яким ви називаєте найвищим скарбом в своєму житті. З вашими синами. Ви народились, хлопці, в родині диригентів. Хто основний диригент? Володимир Іванович у нас основний диригент в сім'ї. Да. Да, це так з поваги, щоб вдома не сказав синку, ні, ти що там сказав, ні, да? Ні, ви знаєте, він вдома дуже м'який, в принципі. А хто займався вашим вихованням? Батьки, і мама, і тато. І бабушки влітку, коли ми їздили до Ізюму, до бабушки з дідом, то, в принципі, все літо, коли молоді ще були, то їздили в Ізюм і там були. Зоя, ну от він віднайшов вас де? В потягу. І що, він що, знайшов? Ні, у нас так відбулося знайомство. Я навчалась в консерваторії, але я взагалі не знала Олега зовсім, тому що він вже тоді в цей час закінчив своє навчання і вже, мабуть, працював. А я на даний момент працювала солісткою хору «Хрещатик», і в нас була поїздка на якийсь фестиваль, і ми всі збиралися біля потягу їхати на цю поїздку. І так сталося, що в цій поїздці, як організатор, був присутній Олег. Тому що керівник хору Павло Струць виявився його кумом. Але зустрілись ми через півроку. Тобто він мене згадав через півроку, тому що в нього були відносини з іншою дівчиною. І коли він завершив ці свої відносини, йому стало, я так розумію, сумно, і він згадав, що була така поїздка, де він мене просто спостерігав.
Він мені вперше зателефонував, але під якимось приводом абсолютного не побачення, а якогось, що йому потрібна робота, якась так, допомога. Так, так. Допомога, робота. Але коли він зустрівся зі мною, я зрозуміла, що тут якась... Що це вже доля. Так. А можна запитати, а де ваші батьки живуть? Я сама народилася, до речі, у нас дуже багато спільного з Володимиром Івановичем, тому що я теж все життя навчалась. В зв'язку з тим, що я народилася на Волині, в маленькому селі в Луцькому районі, яке називається Горзвин. Я навчалася теж дуже багато, тобто спочатку в Луцькому училищі культури і мистецтв. Після 9 класу теж не було музичної школи в селі, тому не було в мене музичної освіти до вступу в училище. Скільки років ви вже так в парі? Разом 10 років. У вашій родині ви признаєте українську народну пісню? Тільки так. Я з нею виросла. Ой, милі, я твоя, вечірня зіронька зійшла. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою. Браво! Ви таки для пані Алли невісточка чи донечка? Невістку я ніколи не була. І це слово, я вважаю, невістка – це якась недобра вістка. Ну, так спокон витків, що вважається, що невістка – це щось таке… Ну, і свекруха, я маю на увазі відносини, якісь такі, дуже багато на цю тему різних анекдотів і все таке інше. В нашій сім'ї все по-іншому, я дочка. Приходить мама, дві мами, приходить два тата. Мама, тато київські до вас додому. Що на столі в цей час? На відміну від Володимира Івановича, в мене Олег дуже добре готує, дуже смачно готує. І в нас, коли якесь свято відбувається разом з батьками, з Сашою, з Леною, де ми зустрічаємося дуже часто у батьків, це частіше, то у нас на столі шуба від Олега, наприклад, шашлики від Саші. Так що тут, як вам скажу, що мама у нас мала гарних помічників. Олександре, ви працюєте? В Національній філармонії України. Тож, скільки років діткам? Андрійко, старшому, Андрійко – це молодший, йому буде 2 роки. Ага, а старшому? Старшому – 4,5 роки. Я хочу сказати, що дуже онуки дуже полюбляють свого дідуся. І це, мабуть, найкращий дідусь для них. Коли збирається родина, хто ще приходить на всі ваші забави? Ну, звичайно, це брат Алли Петрівни, Юрій Петрович, своєю родиною. Це брат рідний Володимира Івановича, дядя Петя, тетя Люда. Тобто вся родина завжди в зборі. Я вам подякую, а до розмови запрошую саме Юрія Петровича, Петра Івановича, Людмилу Іванівну. Петро Іванович, ну як мати такого брата в сім'ї, в родині? Я дуже горжусь цим. Володя мені замінив батька, який помер дуже рано, коли я приїхав в Харків студентом, молодим, мені було 17 років. Він студент Інституту культури, і він фактично став мені тим старшим наставником, підставляв постійно плече. Опора ваша, зрозуміла. А як відносився до сестер? Відносився дуже прекрасно. Він у нас дуже хороший, дуже хороший. Помагає, спасибо. Такого брата, наверное, нема ні в кого. Юрій Петрович, а як вам було віддавати сестру у такі роки? Ой, дуже хвилювалися всі, що там. Алла Петрівна, це ж наш брилянт, вона така скромна, така і... Заміж, це ж, але Володимир Іванович покорив. Відразу. Всіх. Знову поговоримо про коло друзів. Як ви ставитеся до того, щоб
ну, збирати друзів, скільки там Володимир сказав, що він збирає їх там бодай раз у місяць, у два однозначно хтось приходить і зустрічайтеся. А ви скільки раз приходите до родини? Частіше приходимо. 3-4 буває на місяць. Ми спілкуємось по телефону дуже часто. Я не дзвоню, а він мені разів 5 на день. А ви тут в Києві живете? Так, в Києві на Харківському масиві. Ви знаєте, в його є така риса. Він постійно обзвонює оце нас, братів, сестер, синів, мабуть, також. Постійно. Це ми з ним практично кожний вечір, десь після 10-ї він телефонує, і ми десь говоримо про життя, про наші сім'ї, про відносини і так далі. Тобто така чисто битова тема, сімейна, сімейні. І так далі. Він пам'ятає всі дні народження всіх нас, всіх дітей наших, всіх внуків наших. Я десь до 3-го, 4-го там ступеня більше дні. А він всіх знає. І коли треба узнати, позвонив, він завжди скаже. В цьому плані він молодець. Його душа. Підкажіть, будь ласка, а що любив у дитинстві? Ой, я й не помню. У нас із ним 6 років різниці, так я й не помню, чесне слово. Не скажу, що він любив. Чи кого любив? Була. Була в його дівчинка хороша в школі. Ну, то школьна любов дитяча. А бачите, як питаю, що любив їсти, да? У кожного є в дитинстві любов. Кожен. Так само в усіх вона є. Це попитайте в усіх, всі вам скажуть, що була. І отак згадати ті молоді роки, ту юність, яка вам дала крила для злету і тої міці, яку має ваша прекрасна родина. Я дякую, що ви сьогодні з нами. Дякую. Я бажаю всій вашій родині кріпкого здоров'я. То щойно ми поговорили з родиною, з тими людьми, які близькі серцю, які постійно в думках, в серці. Але є ті люди, які і не виходять ні з думок, ні з серця. Це ті друзі, що вони були з тобою і в хвилини твого щастя, злету, і в хвилини падіння, якщо, не дай Бог, воно трапляється. Тому що це і є наша дружба. Тож до розмови запрошую Анатолія Несторовича Паламаренка, Євгена Михайловича Станковича, ну і, відповідно, Мирослава Михайловича Скорика. Я щиро на початку програми говорив, що я ніколи не сподівався, що я колись буду сидіти поруч з цими світилами, які зорями нашими, які світять для України і для світу на прекрасному небосхилі нашої держави. Три герої України. Так, дякую. Несторич, а ну скажіть мені, коли вас доля звела, ви знаєте, з родин Горошків? Ви знаєте, я спершу пізнав Володимира Івановича, коли він прийшов в консерваторію. І ви знаєте, він настільки таку має властивість зріднитися із усіма. От у мене таке враження. От для мене це рідна людина. Бачите, от я сьогодні почув, як він виріс, де він виріс, як він трудився. І мені це рідна особа. Тому що, коли не зустрінешся з ним, от відчуваєш дух якийсь, знаєте, рідного чоловіка. І через те прекрасно. У нас в консерваторії, дякуючи йому, ну, така зріднена родина митців. Там і герої, там і не герої, але всі дуже талановиті люди. І це такий храм, де зібрались справні творчі люди. І наш Володимир Іванович, він дуже вміє згуртувати у нього, бачите, і організаторські здібності. І ще які. І він прекрасно відчуває усі мистецтва, мабуть, які є на світі, в тому числі і
моє мистецтво, якому я служу вже 70 років. І коли я запросив, що мені 70, я з 8 років пішов на сцену, коли відзначали 70 років моєї сценічної діяльності, і Володимир Іванович, як квіточка, як зірочка, прийшов на цей 1 квітня і привітав і доброю усмішкою, і добрим серцем, і це, знаєте, так приємно. Ну, я думаю, що прийшов час перед тим, як продовжимо говорити з вищим мистецтвом, найвищим мистецтвом, прийшов час подарувати 4, 8, 30, 32 рядочки. Глазовий написав, каже, на стіні гласить афіша, що концерт сьогодні. Мені зазначені артисти, рядові, народні. Чого, татку, спитав хлопчик, букви на афіші. Одні крупні, другі менші, треті ще дрібніші. Якщо крупні, мовив батько, то артист народний. А якщо дрібні, так то, мабуть, мало куди годний. Бач, написано дрібними, що музика Баха. Так той Бах, мабуть, між ними найбільше невдаха. Євген Федорович, а як доля ваша переплилася? Ну, я знаю Володимира Івановича ж досить багато, скоро вже 40 років, ну, наближається. Ми знаємо один одного в багатьох ситуаціях, і складних, і таких, тому що за 40 років людина пізнає в житті різні стани і в суспільстві, і людське. І я мушу сказати, і повинен сказати, що Володимир Іванович якраз і став рідкісна людина, яка завжди залишається людиною, і дійсно я йому хочу тільки побажати гарної долі. Ну, вам доля дарує ту молодь, яку ви хочете бачити і чути. Доля дарує ваших студентів, ваших аспірантів, ваших музикантів, тих, яких хоче бачити і чути серце. Ви в такому, ну, невеликому, замкнутому, але чистому, світлому місці знаходитися і спілкуйтеся. Я дійсно щиро хочу побажати вам взаємин між вами і побільше тих зірочок. Ви та зірка велика, яка притягує до себе, яка повинна розсіювати над Україною маленькі зірочки. Зірочки, які будуть йти вашим шляхом. Скорик. Це людина-легенда. Але от ви мені скажіть, як скоро ви зустрічаєтеся з ректором? Ну, я про нього знав давно, але от останні роки, коли Володимир Іванович є ректором консерваторії, у нас дійсно зав'язалася дуже велика творча дружба. І ми часто зустрічаємося, і я йому вдячний за його відношення до композиторів, от до Євгена Федоровича, до мене, яким він піклується, яким він поважає. Ну і я повинен сказати, що дійсно за ці роки консерваторія розквіла, розцвіла, і ми маємо дуже великі досягнення навіть на світовому рівні. Не навіть, а також на світовому рівні. Дякую за те, що ви можете підтримувати один другого. Добре, що ви є тут, ви є з ним, і ви є з Україною. І Україна з вами, повірте, це щиро. Дякую вам. Який швидкоплинний час. Ніби щойно розпочали розмову, а вже та година і пролетіла. В цій зірковій студії зібралися сьогодення зіркові і зіркове майбутнє. З подарунком до вас. Богдана Півненко. Заслужена артистка України.
Thank you.